Собачий манекен-челендж у мережі набуває популярності відео, на якому троє чотирилапих застигли, немов статуї, в очікуванні команди своєї хазяйки. Зняла його жителька шведського міста Тімро. Пухнасті непорушні у прямому і переносному сенсі. Рухають вони тільки очима. Інтернет-користувачам песики нагадали популярний манекен-челендж. Це вірусний флешмоб, який передбачає, що група людей залишається нерухомою, допоки між ними переміщується оператор і записує відео.